створення міської публічної бібліотеки, пам'ятний знак єврейської релігійної громади, міжнародний аеропорт Коломия та позапланова нарада. У ратуші відбулася 18-та сесія міської ради. Розгляд загальних питань тривав близько 3 годин. Деталі у сюжеті наших журналістів. 18-ту сесію оголошую відкритою. Планову сесію коломийські депутати розпочали з депутатських звернень. Перше стосувалося патріотичного виховання. І щоб в школах звернули дійсно увагу на виховання в патріотичному стилі наших дітей, тому що дітям повинні школи закладати фундамент, щоб вони цінували своїх героїв, пам'ятали свою історію. Тому що, як показує практика, недалеко в школах звертають на це увагу. На бордах, коли ми бачимо от і соціальні реклами, і так само про якісь проведення фестивалів, бачимо ім'я Коломийської міської ради, мера Богдана Станіславського, але чомусь немає жодного борду, де би розказувало про наших героїв, які загинули на війні, їхня історія, чи завдяки кому ми ще тут можемо жити і працювати. Також, як член бюджетної комісії, ми неодноразово звертали вашу увагу на підтримання нашої 10-ї гірсько-штурмової бригади. Наступне адресоване голові обласної ради щодо модернізації багатоквартирних будинків. Наразі державі створений механізм комплексної підтримки багатоквартирних будинків в напрямку термомодернізації та капітального ремонту. Таким чином, співвласники багатоквартирних будинків мають можливість провести капітальний ремонт будинків, покращити умови проживання, зменшити витрати на комунальні послуги та отримати гранти в розмірі 50-70% в рамках співпраці з фондом енергоефективності, діяльність якого фінансується за рахунок коштів державного бюджету України, фінансової підтримки Європейського Союзу та уряду Німеччини. Станом на 30 серпня 2021 року в місті Коломиї подано 22 заявки на участь у програмі «Енергодень», які передбачають комплекси термомодернізації. Ми хочемо, щоб обласна програма була розроблена і пішла в дію на підтримку фонду енергоефективності, так само наших об'єктів і наших ОСББ, які приймають в цьому участь. Після погодження порядку денного перейшли до розгляду загальних питань. Участь в обласних конкурсах, проєктів і програм, затвердження містобудівної документації та проведення електронних аукціонів. З останнім виникли непорозуміння. Прошу голови фракції до мене на нараду. Через 10 хвилин сесію продовжили. Більше конфліктів не виникало. Ненадовго зупинились на питанні про утворення конкурсної комісії для проведення заходів, пов'язаних із придбанням у комунальну власність громади житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщеним особам. Зокрема, йшла мова про включення до комісії усіх охочих із різних фракцій. Що зараз є таке бажання, у нас під час виникає, що депутат хоче попасти в комісію, давайте беремо справедливо, туди ведемо всіх депутатів, всіх фракцій, хто виявляє таке бажання. Політичну комісію. Ще одне питання, котре потребувало роз'яснення – утворення міської публічної бібліотеки. Та це питання радше юридичне. Погодження про закриття будь-якої філії чи будь-якої бібліотеки погоджується з Міністерством культури, тому немає можливості самостійно закрити будь-яку філію. Погодження Міністерства культури про реорганізацію бібліотечної мережі звучить зі створенням бібліотек філій і створення Коломийської публічної бібліотеки. Тому, власне, вони називаються філіями, і незалежно, чи це буде окремий підрозділ, чи це буде філія, ми маємо право за погодженням з Міністерством культури вносити зміни в структуру, але виключно за погодженням з Міністерством. Є типова річ, як це повинно називатися. Є воно погоджено Міністерством як бібліотеки філії. Окрім того, в місті з'явилося комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт Коломия». Виконуючим обов'язки призначили Володимира Шелембина. За 28 голосували 4, рішення прийнято. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.